Уже давим, уже жмем, да. Просто подих перехоплює, тому що я цього дуже чекала, і тепер це зараз станеться. І цей момент був дуже хвилюючий. Як вона буде рухатись на цих табуретках? Ох, там яка бліща. Боже, я, по-моєму, знаю її. Вона в нас викладала на X-факторі, вона була під, да? Педагогом, звісно. Це, по-моєму, мій педагог полохала. Та ладно! Та ладно! Це моя преподавательниця в дітстві була 20 років назад. Інна. Та ладно, вона молоденька. Це твоя подруга? Це дівчинка, яка потрясающе преподає вокал і поє бек-вокалістки. Ні, це Інка. Хто така Інна? Інночка! Так, да, вона переживає. Доброго дня усім, шановні члени журі. Який поставлений голос! Мене звуть Інна Олійник, і в мене сьогодні дебют в талант-шоу. Інна, чому вас всі знають? Я співачка, викладач з вокалу, і я дуже багато років працювала в талант-шоу як викладач вокалу. Я була по ту сторону екрану і сцени. Парням уроки даєте? Таким, як ви, точно. А чому зараз вирішили прийти сюди? Я колись зійшла зі сцени і стала за куліси. Тепер я хочу повернути собі це місце. Молодець, удачі тобі. Тепер дихаємо. Я дуже, дуже вдячна всім за підтримку і перепрошую просто... Це неймовірне хвилювання зараз. Не волнуйся! Витримала. Це були сльози від переповнюючого почуття вдячності. Кайф учениці будуть оцінювати учительницю. Ой, супер! No matter how hard I try, you keep pushing me aside and I can't break through. There's no talking to you. Be the only one. Oh, do you believe?
Дякую. І ми готові дізнатися, який результат сьогодні ти отримуєш від нашої сотні. Багато хто з них були твоїми учнями, наскільки я розумію. Отже, сьогодні ти набираєш